Вони продавали людям неіснуючі товари, а як тільки отримували гроші, зникали. В Івано-Франківську правоохоронці затримали трьох шахраїв, котрі дурили довірливих покупців через OLX. Підприємливі зловмисники розміщували на сайті фейкові оголошення про продаж побутової техніки. Коли ж покупці цікавилися товаром, надавали рахунки для внесення передоплати. І як тільки її отримували, вимикали телефонний зв'язок. Два жителі Полтавської області, рідні брати, 20 і 21 рік, тимчасово проживаючи на території міста Івано-Франківськ, організували протиправну схему незаконного збагачення, яка полягала в розміщенні неіснуючих товарів на сайті OLX і отримання під приводом продажу передоплати від громадян. І в подальшому дані гроші ними присвоювалися, звісно, товар ніякий нікому не відправлявся. Окрім двох братів, затримали їхнього спільника. Та, як виявилося, OLX-у хлопцям було мало. Під час обшуку житла, яке вони винаймали, правоохоронці виявили не лише чимало сім-карт та банківських карток, але й підпільну нарколабораторію. 41 сім-карту, 20 тримачів до сім-карт, 9 мобільних терміналів, ноутбук, інші предмети. Крім того, було вилучено обладнання для вирощування наркотичних засобів, речовину, яка подібна до наркотичного засобу марихуана. Двом братам-шахраям обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а ось їхньому спільнику – у вигляді особистого зобов'язання. Наразі кіберполіція встановила більше трьох десятків потерпілих громадян з різних регіонів України, у тому числі Прикарпаття. Утім, пропускають правоохоронці, ця цифра може виявитися значно більшою. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.